Єднує, а не роз'єднує. От. І тому я маю дуже велику приємність повідомити вам про те, ну, цю новину ви вже знаєте, що президент України підписав закон про вищу освіту, який був проголосований парламентом, і причому дуже багато голосів ми взяли, менше ніж 300, от, але практично всі фракції голосували, окрім тих, хто нас не цікавить насправді. От, і цей закон, він має дуже важливе значення для розвитку освіти і науки в Україні. Він є по-своєму революційним. Цей закон, він робить багато важливих змін, на які ми дуже довго чекали. І цей закон, це закон реформаторський. Над ним ми працювали вже 3 роки. Над цим законом працювала фактично вся освітянська громадськість, також експерти, також значна група журналістів, які нас підтримували. І це було досить непросто в минулі роки. От, і мені дуже приємно, це страшенно важливо, що цей закон фактично став законом такого консенсусу. Нас підтримало суспільство, нас підтримав уряд, і нас підтримав парламент і президент. Тобто саме так робляться освітні реформи. І всі країни, які пройшли через радикальні освітні реформи, останнім часом в основному це країни Далекого Сходу, вони саме так і формулюють. Для того, щоб зробити якісь реформи, потрібна підтримка суспільства, розуміння суспільства, тому що суспільство платить податки, і також консенсус у владі. Тобто президент, парламент і уряд, вони мають консенсус. Які основні положення цього закону? Тобто, що там, власне, буде змінюватися? Він спирається на закон, він спирається на ідею університетської автономії. Автономії в широкому розумінні. Ми університетську автономію розуміємо як автономія академічна, автономія фінансова і автономія організаційна. Тобто університет сам буде вирішувати більшість питань, не звертаючись по дозволи якісь, наприклад, до Міністерства освіти. Тобто ми даємо цим законом університетові в руки і взагалі вищим навчальним закладам в руки певні інструменти для того, щоб вони самі давали собі раду. І разом з автономією, разом з широкими правами ми, звичайно, передаємо університетам відповідальність за їхню якість. Тобто перше – це автономія. Далі, не менш важлива частина нашого закону – це нова система контролю якості, тому що головною метою цього закону є зростання якості і є, зрештою, створення якісних українських університетів. Якісними університетами ми вважаємо ті університети, які були б конкурентоздатними на глобальному ринку і займали провідні позиції в глобальних рейтингах університетських. На сьогоднішній день таких у нас, на жаль, немає, хоча у нас є хороші університети. Їх немає з об'єктивних причин, про це можна багато говорити, от, про ці причини, але ми даємо їм ці інструменти. І яким чином буде відбуватися контроль якості? Створюється нова структура принципова, якої не було раніше, це Національна агенція з якості. Вона формується за квотовим принципом. Окрім представників уряду, тобто Міністерства освіти, туди будуть входити за квотовим принципом представники університетів різної форми власності, державної, комунальної, приватної власності. Туди буде входити представник від студентства, від Національної академії наук, від працедавців. Це буде дуже важливо, що там буде 4 представників від працедавців, тому що працедавці повинні впливати на освітній процес і контролювати якість. Тобто ця агенція повинна бути професійно незалежною. Це ключовий момент. Відповідно, зі створенням цієї агенції ліквідовується ВАК, Всеукраїнська атестаційна комісія. Національна агенція з якості буде відповідати за ліцензування і акредитацію університетів. А на сьогоднішній день паралельно із цим законом ми вже провели через уряд, вже вийшли постанови уряду про нову систему ліцензування і нову систему акредитації. Ці системи значно спрощують цей процес. Вони є більш прозорими і зрозумілими. Представники університетів набагато менше будуть спілкуватися з державними службовцями, які можуть щось, очевидно, дозволяти, щось не дозволяти. Тобто, і разом з тим, ці вимоги ліцензування і акредитації, вони не зменшуються, самі вимоги. Тобто, система лишається, чи вона навіть збільшується за своєю вимогливістю до якості.
Також Національна агенція з якості ліцензує спецради з захисту. І на сьогоднішній день у нас будуть не лише постійно діючі спецради з захисту дисертацій, але також будуть одноразові. Це принципово нове. І в усьому світі дисертації захищаються одноразовими спецрадами, тому що сама спецрада збирається один раз із кола тих фахівців, які спеціалізуються власне в темі тої дисертації, яка захищається. Тобто Національна агенція з якості – це принципова новація в нашій системі. Так само дуже важливо, що новий закон, він зменшує навчальне навантаження викладачів. На сьогоднішній день воно складає 900 годин на годину, годин на рік, але фактично це понад 1000, дуже часто буває, годин на рік. І новий закон фіксує навчальне навантаження 600 годин на рік. Тобто зменшується навчальне навантаження викладачів, і вони зможуть більше приділяти уваги науковим дослідженням. Так само зменшується навчальне навантаження аудиторне, я маю на увазі, на студентів. І це означає, що буде більше годин для самостійної роботи, будуть запроваджуватися нові критерії оцінювання якості знань. Є багато інших новацій в цьому законі. Також я хочу сказати, що, наприклад, ми запроваджуємо третій цикл освіти. В Україні ми мали вже бакалаврський цикл або рівень, ми мали магістерський, і на сьогоднішній день ми запроваджуємо третій цикл, це доктор філософії, або скорочено PhD з англійської мови, доктор філософії. І на базі аспірантури, докторантур теперішніх будуть створюватися сучасні структуровані PhD-програми. Тобто це також це принципово нові вимоги до якості, і саме на третьому циклі освіти здійснюється дійсно інтеграція науки і освіти. Це страшенно важливо для нас. Ми можемо говорити також про те, в контексті фінансової автономії, що університети будуть мати право, чи всі вищі навчальні заклади будуть мати право відкривати депозитні рахунки в банках і розміщувати там свої спецфонди, які зараз, на сьогоднішній день, ви знаєте, обслуговуються в казначействі. Це страшенно важливо, це дуже важливий інструмент розвитку наших університетів. Тому, якщо коротко, я окреслив основні такі важливі риси, новаторські риси і нашого закону про вищу освіту, я хочу ще раз підкреслити, що із прийняттям цього закону ми мали приклад дуже хорошого консенсусу у владі і взаєморозуміння влади і суспільства. Тому я дійсно в наш час, коли хороших новин не так багато, я вважаю, що ця новина, вона є надзвичайно важливою для нашого суспільства. Якщо у вас є питання, я з радістю буду старатися дати на них відповіді. Будь ласка. Дякуємо. Зараз почалися. Олексій, спільна ТВ. А що робити з старими дипломами, якщо, наприклад, людина схотіла поступати за кордон, але в неї спеціаліст, а він зараз прирівняний до магістра? Чи треба його міняти? Що робити? Практично питання. Дякую. Для того, щоб вступити за кордон, взагалі навіть не треба приймати новий закон про вищу освіту, тобто, тому що для вступу за кордон важливо насправді мати додаток до диплому. Цей додаток до диплому повинен містити не лише оцінки, але головне, що він має бути перекладений на англійську мову, там повинні бути назви предметів і кількість годин, витрачених студентом на ці предмети. І цього достатньо. Тобто, коли студенти вступають в західні університети для того, щоб продовжувати своє навчання, їх оцінюють індивідуально. І тому цей закон, він нічим не допомагає випускникам, наприклад, українських бакалаврських програм вступати на захід, на магістерські програми чи пізніше на PhD-програми. Оцінювати їх будуть індивідуально. Центральна рада сотень Майдану. Та нові програми, от це все, що ви говорите, це, звісно, потрібно і прогресивно, все хороше. Но знаете, есть очень много студентов, и очень талантливых студентов, у которых нет денег снимать квартиры в Киеве, и им не дают места в гуртожитках. Это самая острая проблема высшего образования в данный момент. А вы эту тему не затронули абсолютно. А у бывшего министра Таваченко, даже вот в центре Киева,
несколько зданий, которые пустуют. Возьмите просто. Кстати, они захвачены рейдерским способом. Вот, верните обратно в государственную собственность и сделайте гуртожитки, чтобы студенты нормально жили, учились, они подрабатывали где-то на заводах и так далее. Вот это, наверное, будет, с этого надо начать. Дякую. Ну, я починав, і тема брифінгу мого – це новий закон про вищу освіту, і він нічого не говорить про гуртожитки. Насправді, якщо вести мову про гуртожитки, то до цього року фактично в Києві всі студенти могли бути поселені в гуртожитки. І такої гострої проблеми з гуртожитками не було. Фактично всі студенти. Якщо вони не могли бути поселені в одному університеті, то один університет міг домовлятися з іншим, тому що тенденція була такою, що в Києві саме останні роки вступало більше, можливо, більше людей з Києва. Ці тенденції можна вивчити, але гострих проблем з гуртожитками не було, і це не тема закону про вищу освіту, тема гуртожитків. Я передбачаю, що в цьому році буде дуже багато проблем з гуртожитками, оскільки у нас є великий наплив людей в Київ, і, зокрема, із Криму, із Донбаса. Я думаю, що в київські вузи вступлять багато людей з Донбасу, тому проблеми будуть. От, і, звичайно, ці проблеми треба вирішувати. І Міністерство освіти, воно буде допомагати вузам розселити студентів, якщо такі проблеми будуть, і ми будемо допомагати і регулювати цей процес. Насправді, останні роки, я думаю, чому стало легше з гуртожитками, тому що набагато більше сімей старалися своїх дітей поселити на квартирах, хто міг це зробити. Але це питання, я хочу підкреслити, воно не відноситься безпосередньо до нового закону про вищу освіту. Які ще питання, будь ласка? Я извиняюсь, що второй раз. Но если вы считаете, что нету такой проблемы, мы можем предоставить большой список, что есть огромная проблема в этом. И очень даже талантливые студенты. Если вы позволите, мы подадим вам список, Майдан вам подаст список. Будь ласка, звичайно, звичайно. Я думаю, що якщо проблема є, ми будемо допомагати її вирішувати. Але я сказав про тенденції останніх років. Ми бачили, що набагато більше сімей, батьків намагалися селити своїх дітей уже не в гуртожитках, а на квартирах. Це така була тенденція. Будь ласка, товариство. Здравствуйте. Кандидат экономических наук, доцент кафедры международной экономики Донецкого национального университета Рябчин Алексей. Скажите, пожалуйста, по новому закону, я как кандидат наук буду ли являться PhD, если у меня есть свидетельство от ВАКа, то есть что изменяется в статусе кандидатов наук либо докторов наук для европейского? Да. И второй вопрос. Для людей, получивших мастерс за границей, нужна ли будет процедура нострификат, или как там она называется, для того, чтобы этот документ, этот зарубежный диплом был признан у нас в Украине? Спасибо. Дякую, большое. Дякую. Ну, стосовно першого питання, ми коли працювали над законопроектом, наша група працювала за принципом консенсусу, тобто, щоб всі погоджувалися, і ніхто не був проти. І, на жаль, як на мене, ми зберегли, тому що моя позиція була більш радикальна, ми зберегли рівень доктор наук. І мотивація тих наших колег, які підтримували це, вони наводили приклад передусім Польщу, Німеччину, де є доктор габілітований, що це інша зовсім категорія. Я вважав, що ми повинні мати, як більше поширено на Заході, доктора філософії, і це стеля, тобто це найвища точка. От, а далі вже хто є більшим, як сказати, більш впливовим науковцем своєї галузі, можна так сказати, то це та людина, яку оцінюють по її публікаціях, тобто яка в темі, яка проводить дослідження, яку знають, яку читають. На сьогоднішній день, якщо ви кандидат наук, то ми, до речі, цей рівень ліквідовуємо от тепер, але так само, як і рівень спеціаліста. І в такому випадку не може бути дискримінації. Тобто ви прирівнюєтеся до доктора філософії автоматично. Тобто тут проблем ніякої немає. От. А проблема є в тому, що яким чином ми будемо готувати доктора філософії. І ми хочемо відмовитися від пострадянської чи навіть радянської системи аспірантури, коли фактично, я думаю, що ви також пройшли цей шлях, ви спілкувалися фактично із своїм тільки керівником. От, іноді ви
мали якісь семінари, можливо, по тих предметах, з яких ви складали канмінімум, але структурована докторська програма, вона передбачає дуже інтенсивне навчання протягом 4 років. От, окрім того, що ви працюєте над своєю дисертацією, проводите дослідження. З кожним роком кількість предметів ваших зменшується, і збільшується час на те, щоб ви проводили дослідження і публікувалися. Тобто, ключовий момент тут, якою буде система підготовки, бо це кадри так званої вищої кваліфікації. От, і ця система радикально змінюється. Те, що ви кажете по нострифікації, також справа нострифікації, вона спрощується, тому що якщо ви хочете мати відношення, якщо ви, наприклад, захистилися на Заході і ви маєте диплом PhD, і ви хочете влаштуватися в українському вищому навчальному закладі, то тепер для того, щоб вам дати дозвіл на роботу, щоб ви могли займати посади в цьому університеті, достатньо буде рішення вченої ради вашого університету, і все. Але якщо ви приїжджаєте і ви хочете працювати в якійсь своїй фаховій галузі, наприклад, ви інженер, і вам просто треба нострифікований диплом, тоді система буде трошки складніша, вона більш централізована, і для того, щоб ви одержали відповідний диплом, вам треба пройти процедуру нострифікації. Але вуз сам може вирішити тепер, кого йому брати на роботу і визнавати той чи інший диплом чи ні. Тобто це якраз ми відносимо до організаційної автономії. Будь ласка. Дякую. Людмила Олійник, Національний офіс системи ООН «Хабітат», муніципальний кур'єр газети. Зупиніться, будь ласка, ще раз ідея автономії, це ми розуміємо в контексті автономії. Що будуть ці університети? Їх занадто багато на світовій міжнародній конференції міністрів. Це теж було відмічено, і з тих пір після цієї конференції нічого не було в рекомендаціях зроблено, абсолютно нічого. Друге питання, оцей конкурс якості, Національне агентство з якості, з якими індикаторами, так як у нас і в державі з якості взагалі, галузевої якості, нічого не зроблено. У нас є сьогодні величезний проєкт, який йде, недавно розглядалось. Чи робили ви галузеві збори, щоб дивитися, куди діти підуть, хто їх бере, які підприємства? Тому що в самому законі механізми, інструмент не прописаний. Дякую. Може, це агентство займеться? Дякую. Ну, те, що ви сказали про галузі, якраз ми вважаємо, що оцей квотовий принцип формування Національної агенції з якості, він дозволить змінити стосунки вищої освіти і нашої індустрії, або, можна сказати, національної економіки в широкому розумінні. Тому що представники працедавців, вони будуть входити в цю національну агенцію, і ми від них чекаємо, щоб вони доносили те, що потрібно національній індустрії, для того, щоб університети не паралельно працювали з індустрією, з національною економікою, а щоб вони тісно взаємодіяли. І дуже часто дійсно так буває, що, наприклад, Міністерство освіти думає, чи університети думають, що треба готувати таким чином фахівців. А, наприклад, представники працедавців вважають, що це повний треш і готувати треба інакше. Тому на рівні Національної агенції з якості ці люди повинні співпрацювати. Тобто це буде група з 15 осіб, і вони повинні виробляти політику, як це має відбуватися. Тому якраз з цієї точки зору ми вважаємо, що стосунки вищої освіти і працедавців, чи бізнесу нашого, чи національної індустрії, вони будуть змінюватися на краще. Стосовно оцінювання якості, то я вам скажу, що тут, звичайно, ключовий момент, що те, що в законі не прописано, і ми до закону ще повинні підготувати багато підзаконних актів, в який спосіб буде формуватися ця агенція. Тобто, наприклад, завжди можна пролобіювати когось в наших умовах, з нашими традиціями, і цей хтось формально нібито когось може представляти, але не відповідати по суті, кого він має представляти. Тому ми будемо видавати ще підзаконні акти для того, щоб дійсно в цю агенцію були обрані люди від своїх певних груп, які вони представляють, щоб це були дійсно найкращі люди. І тут ключовий момент, я про це сказав, професійна незалежність, їхня професійна незалежність. Тобто, я думаю, що оці моменти репутації, вони виходять на перший план, професійної репутації. І тут не повинно бути ніякої корупції, тому що ці люди будуть на виду. Вони дійсно визначатимуть політику, їх будуть обирати. І тому ми дуже сподіваємося якраз на цю професійну незалежність. І я також повинен сказати, що так само цей закон, він є дуже хорошим, але він
буде працювати лише тоді, якщо він буде підтримуватися академічним середовищем. Тобто університети тепер мають можливість стати незалежними, стати автономними. Але автономність і незалежність ніхто нікому ніколи не дарує. Тому що одна справа – це закон, інша справа – практика застосування закону. Може бути хороший закон, який не працює. Тому для того, щоб він працював, ми повинні включити активність академічних громад, так як ми називаємо середовище університетське, тобто активність всіх, хто має відношення до університету, тому що є різні інтереси там у студентів і викладачів, або студентів адміністрації, але в даному випадку ми сподіваємося, що будуть якісь спільні інтереси визначені для адміністрації, викладачів, співробітників і студентів, це дуже важливо. Тобто оця активність, професійна активність, громадянська активність, академічного середовища, вона є дуже важлива. Тому що тепер треба, щоб університети самі стали автономними, користуючись цим законом. І вони повинні, їхня якість повинна зростати. Я передбачаю, що кількість наших вищих навчальних закладів буде скорочуватися, а якість їхня буде зростати. Але це не може відбуватися командним способом. Дякуємо. Будь ласка. Українське радіо, Христина Срібняк. Можете сказати, коли почнуть діяти ці PhD-програми? Тому що в цьому році, вочевидь, вступали на аспірантуру люди, як? Це, ви знаєте, одне з найскладніших питань, насправді, тому що я також продовжую бути викладачем Києво-Могилянської академії, і в нас є перша в Україні докторська школа, яка була створена, ще відкрита в 2009 році. Вона включає в себе перші 8 структурованих PhD-програм. Ви можете поцікавитися, якщо зайдете на сайт. І це було дуже важко це відкрити, тому що держава це не фінансувала, не підтримувала і не визнавала. І ми йшли шляхом виведення на захист наших докторантів чи PhD-студентів на спільні захисти з нашими західними університетами-партнерами в Західній Європі, в Північній Америці і в Австралії. І це також форма була визнання, бо держава не визнавала. Це дуже непросто. Ми провели масу заходів, якихось круглих столів, якихось конференцій, ми публікували, ми закликали наших колег, щоб вони також відкривали такі програми. Це дуже непросто. Тепер університет дає для цього, верніше, тепер закон дає для цього належні підстави правові, але щоб відкрити сучасні структуровані PhD-програми, це дуже непросто. Це дуже непросто, і тому я думаю, що це якраз дуже серйозний виклик для наших вищих навчальних закладів, щоб вони змогли відкрити такі програми, які би робили їхніх випускників, відразу конкурентно здатними. Я скажу для прикладу, що моя одна студентка, яка також уже зараз є викладачем нашого університету, вона мала на час захисту дисертації, а це була одноразова спеціалізована рада. Наш найближчий партнер нашої школи журналістики – це Барселонський автономний університет. Це був спільний захист, і на цей захист вона вже мала 4 публікації в peer review journals. Тобто це дуже серйозні досягнення. І для того, щоб виховати таких студентів, це дуже треба вкласти багато праці. Я хочу сказати, що і на сьогоднішній день, так як працюють наші аспірантури, багато у нас залежить індивідуально від керівників, багато залежить від самих університетів, як вони конкретно це організовують на місцях. Тобто це залежить від їхньої ініціативи. Але ми ведемо мову про те, що нам треба створити нову систему. Нову систему підготовки кадрів вищої кваліфікації. Це дуже непросто. І ми будемо закликати університети, давати методичні рекомендації. І я думаю, що такі програми будуть створюватися в багатьох університетах. Це, до речі, один з критеріїв, що відрізняє університет від неуніверситету. Університет веде наукову діяльність, і університет, зокрема, повинен мати структуровані програми. Це один з критеріїв відбору, хто є університетом, який заклад є університетом, який не є університетом. На сьогоднішній день у нас є багато закладів, які називаються університетами, які не ведуть жодної наукової діяльності. Ось вам один критерій. І ще один критерій, я колись проводив також брифінг в цьому залі, була мова про те, що наше міністерство відмовилося від грифування підручників
підручників для вищих навчальних закладів. І мене питали, хто повинен відповідати за якість? Повинен відповідати університет, вчена рада, яка схвалює. Якщо вона схвалює неякісні підручники, то під питання ставиться самий університет. Що це за вчена рада і що це за університет? Тому це дуже серйозний виклик, ці структуровані програми, які ми можемо назвати як завгодно, хоча б аспірантура, тобто назва може бути та сама. Але по суті, це підготовка має бути зовсім інакшою. Ну, ті будуть вчитися, і ви знаєте, у нас система наша недосконала, підготовка і університетська недосконала, але ми маємо сильних випускників. Ми також вже багато обговорювали цей феномен. Ми маємо дуже сильний людський матеріал, тому що люди розуміють, якщо вони самі собі не допоможуть, їм ніхто не допоможе. І дуже часто хороші випускники, вони знають і вміють ті речі, які ми навіть їх не вчили в університетах їхніх. Тому я думаю, що ті люди, які вступили зараз в аспірантуру, і вони будуть наполегливо вчитися і цікавитися, і саморозвивати самого себе, то вони мають всі шанси для того, щоб стати провідними вченими, зрештою. Тут, до речі, колеги, є ще один момент дуже важливий, що стосовно науки, я хотів сказати, що окей, я повернуся до цього питання, у мене вилетіло з голови. Так, будь ласка, і ще питання. Скажите, пожалуйста, как обстоит вопрос на Украине по поводу утечки мозгов и ваши усилия в этом отношении? Дякую. Ну, я повинен сказати, що сам цей термін brain drain, він виник не в Україні, він виник в Британії. Це британський термін. Це явище британці помітили після Другої світової війни, що їхні хороші випускники їхніх програм, вони їдуть далі продовжувати своє навчання в Сполучені Штати. І має місце відтік мізків. Тобто це явище дуже поширене в світі. І, звичайно, так як ми, як у нас зараз стоїть стан справ, то це погано в тому розумінні, що люди їдуть тому, що вони не знаходять щось вдома такої ж якості, такої відповідності, як вони можуть знайти в якомусь хорошому західному університеті або в середньому західному університеті. Тому вони їдуть. І це з одного боку. Тобто виклик для нас який? Ми повинні змінити наші стандарти якості і створити сучасні університети, і розвинути нашу економіку для того, щоб люди могли і одержувати належну освіту, і потім належно заробляти в Україні. Тобто це виклик дійсно. І тут це є проблема. Це є проблема, тому що якщо ми не проводимо реформ, тоді люди виїжджають. І якщо вони виїжджають і залишаються на Заході, то це означає, що Україна інвестує в багаті західні країни. Тобто це проблема. З іншого боку, на мій погляд, якщо ми проводимо реформи, якщо ми йдемо назустріч змінам, якщо ми проєктуємо своє майбутнє самі, ми повинні сприяти тому, щоб якомога більше наших студентів-викладачів пройшла стажування або навчання в західних університетах. Є статистика. І ніколи всі не лишаються на Заході, куди вони їдуть. Є інша статистика, яка каже, що оцей обмін мислячими людьми, він відбувається в усьому світі, і не можна нікому заборонити переїхати з одної країни в другу. Але ми, я підкреслюю, не повинні боятися цього. Ми повинні створити таку ситуацію в вищій освіті, щоб наші викладачі і наші студенти порівнювали себе і свої університети з кращими, а не з гіршими стандартами і зразками. Тобто, я вважаю, що ми повинні йти назустріч змінам. Один із тих моментів, які залишаються поза увагою, тому що про все не можна згадати на брифінгу, то це стандарти англійської мови, тому що англійська мова – це один великий інструмент, який дозволяє розвиватися і бути конкурентоздатними. І вивчення англійської мови для студентів і для викладачів, тобто глибше знання англійської мови нашим академічним середовищем, це має бути, ми повинні на це питання дивитися, як на великий загальнонаціональний проєкт. На такі проєкти у нас немає коштів зараз в українській державі, звичайно. І подібні проєкти є практично, чи були в усіх пострадянських країнах, які не вивчали, як правило, англійську мову, у них іноземна мова була російська, але вони це вже надолужили, всі наші сусіди. Ми навпаки десь, можливо, втратили в чомусь. Але наше міністерство, ми працюємо з донорами, ми працюємо з
американцями, британцями і канадцями в першу чергу, і ми будемо запроваджувати певні загальнонаціональні проєкти вивчення англійської мови, але це буде конкретно, це буде не масово, а, наприклад, ті університети, я думаю, які будуть відкривати, зможуть відкривати сучасні структуровані PhD-програми, вони будуть мати можливість, ми будемо безплатно відкривати курси англійської мови, там потрібні різні курси, там і письмова академічна мова, і презентація, і інші, будемо відкривати безплатно за кошти наших донорів. Так само ми розробляємо з нашими донорами, нашими партнерами стандарти і способи допомоги нашій середній школі щодо вивчення англійської мови, ресурси і таке інше. Тобто ми це робимо у співпраці з донорами, тому що на сьогоднішній день для таких загальнонаціональних проєктів вивчення англійської мови просто ми не маємо зараз ресурсів. Але в майбутньому будемо мати. Будь ласка. Якщо запитань немає, то... Якщо більше запитань немає... Дякую, Сергію, за... Да. Дякую вам. До побачення. Нехай вам щастить. Дякуємо.